Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Десятий номер Владислав Павлов, сьомий Олексій Пшуном, от якраз автор швидкого забитого м'яча. UFS Old Boys перед початком туру окуповував четверту сходинку. Команди з різних частин турнірної таблиці, але Фаст, який знаходиться на 10-му місці, забиває уже третій гол. Святош, який йде третій. Печак тут грає невпевнено у власному штрафному. Павлов, як технічно, елегантно перекидає голкіпера. 4-0. Побоїще ми спостерігали, де одна команда суттєво переважала іншу. От зараз, наприклад, уже до розгромної переваги. Повертаємося до гри на фінальні хвилини першого тайму. Фаст продовжує домінувати. Пшоно з дальньої дистанції. Марсун підбирає. Пшоно віддавав на Собченка, хоча й сам міг пробивати. І свою атаку організовував. Футболісти UFS Руслан Катаранчук, автор переможного голу в матчі попереднього туру проти Керкер-Пінотел. Зараз Пшоно, які акробатичні трюки. М'яч в руках у Фатчака і все, лунає свисток на перерву, 4-0. Ось такий проміжний підсумок у матчі Fast UFS Old Boys. Але, звісно, попереду ще цілий другий тайм, тому не будемо забігати вперед з висновками. Олексій Пшоно вмикається, Пшоно, він це вміє. Практично без роботи перебуває. Насправді дуже хороший удар від капітана UFS у попередній атаці. Зараз ще й Фетчак пробив. Це просто небо і земля. Максимально дружелюбна атмосфера на полі. А ось іще один гол. Включає по правому флангу Борсука, Борсук прибирає з відерка, центр передачі і Марцу, вже хет-трик. А зараз Борсук обігрує Фатчака, ворота порожні, Борсук забив. 7-0 на користь Фаст. Зараз Олексій Пшуно виривається на порожні ворота. Олексій Пшуно і забив. Сітку порожніх воріт. 7-0.
А щодо фаст, команда здобуває другу перемогу в сезоні. А зараз забиває Марцун свій черговий гол. Борсук виконує результативну передачу, в нього 1+2. А час вичерпано. Так, на цьому час вичерпано в рамках другого тайму. Отож, Фаст здобуває розгромну перемогу з рахунком 9-0 над UFS Old Boys.